Київ має всі підстави критикувати рівень підтримки з боку Заходу. Іноземні ЗМІ про саміт Кримської платформи. Дедлайн – 31 серпня. Європейські країни готуються до згортання евакуаційних операцій в Афганістані. Золото, 5 срібних і 2 бронзові медалі. Україна здобула перші нагороди на Паралімпіаді 2020 в Токіо. Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Стало відомо ім'я загиблого напередодні українського захисника. Смертельного поранення під час ворожого обстрілу зазнав 38-річний Олександр Аксьонов. Це сталося в зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід». Про загибель воїна, жителя Борисполя, повідомив його міський голова Володимир Борисенко. Ще 2 поранених армійців ушпиталили. Загалом зафіксовано 3 обстріли і проліт ворожого безпілотника, який перетнув лінію розмежування. Сьогодні від початку доби на лінії розмежування відносно тихо. Зменшити дестабілізаційний вплив Росії у південних і східних регіонах України. Саме з такою метою 5 країн – Велика Британія, Канада, Швеція, Швейцарія та США – створюють фонд «Партнерство за сильну Україну». Як повідомили в посольстві Великої Британії, інституція запрацює до кінця року, а протягом 3 років планують залучити понад 1 мільярд гривень. Гроші, зокрема, спрямують на забезпечення технічних консультацій для влади або надання грантів, які поліпшать доступ жителям Півдня та Сходу до державних послуг. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав історичною реакцією Москви на проведення саміту Кримської платформи. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. У Росії заявили, що розглядають Київський форум як замах на свою територіальну цілісність. А міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров назвав Кримську платформу русофобською акцією. Водночас європейські ЗМІ одностайно заявляють, що Україна має всі підстави критикувати рівень підтримки з боку Заходу. А саміт Кримської платформи продемонстрував безсилля Євросоюзу перед Росією, яка захопила український півострів. Що пишуть про Україну в ЄС, інформацію збирала Олена Абрамович. Цей тиждень міг бути присвяченим Україні, проте увагу перебрав на себе Афганістан. І це прикрість для Володимира Зеленського, написала британська газета «The Guardian» у своїй колонці із заголовком «Святкування незалежності України затьмарене невпевненістю». Журналісти видання проаналізували зусилля української влади утримати стабільність в країні і дати відсіч російській агресії. І дійшли висновку – Україна має законні підстави критикувати рівень підтримки від Євросоюзу. На саміті Кримська платформа президент Європейської ради Шарль Мішель пообіцяв, що ЄС і надалі твердо стоятиме проти таких порушень міжнародного права. Та насправді російська анексія є завершеним фактом, скасування якого тепер ніхто не очікує. Надсилаючи запізнілі вибачення, Еммануель Макрон та Ангела Меркель не з'явились на події. Про відсутність Меркель та Макрона на саміті Кримської платформи згадало чи не кожне поважне західне видання. Газета «Політико» зазначила, ця подія лише засвідчила нездатність Заходу вплинути на ситуацію. Кричуща відсутність 2 найвизначніших лідерів ЄС – канцлерки Німеччини Ангели Меркель, яка натомість відвідала в неділю Київ, та президента Франції Еммануеля Макрона – натякає на те, що саміт розглядали радше як марні вправи з обміну повідомленнями, і що відвідання його не варте було ризику ворогувати з президентом Росії Володимиром Путіним. Ангела Меркель показово відвідала Київ саме напередодні саміту, пишуть журналісти, і погодилася, що переговори Нормандської четвірки безуспішні через відмову Путіна визнати причетність Росії до конфлікту на Донбасі. Не отримала вона й конкретики щодо продовження транзиту газу Україною після 2024 року. Про ще один крок підтримки, якого очікує Київ – приєднання до НАТО, нагадали журналісти «Euroactiv». Україна, яка подала заявку на вступ до НАТО 2008 року, попросила Альянс пришвидшити здобуття членства, заявивши, що це єдиний спосіб припинити боротьбу з проросійськими сепаратистами. Однак члени НАТО не хочуть приймати Україну доти, доки вона має нерозв'язаний конфлікт з Росією, побоюючись посилити напруженість із Москвою. Не залишилась непоміченою західними ЗМІ дібрана для параду в День Незалежності музика. Військовий оркестр зіграв «Оду радості» – неофіційний гімн Євросоюзу. І в Брюсселі це розцінили як черговий тонкий натяк від Києва про те, що місце України в ЄС.
З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу Інтер. Росія хоче сформувати в Криму новий десантно-штурмовий полк. За інформацією тамтешніх ЗМІ, на окупованому півострові він з'явиться до 1 грудня. Нова військова частина перебуватиме в складі 7-ї десантно-штурмової дивізії, яка дислокується в Новоросійську. Раніше міністр закордонних справ України наголосив, що Москва свідомо перетворила окупований Крим на військову базу. Німецький суд обмежив доступ «Газпрому» до «Північного потоку-2», оскільки газогін не відповідає нормам газової директиви ЄС. Згідно з нею, оператор другого потоку має бути незалежним від російського газового монополіста. Також суд постановив, що 50% пропускної здатності труби повинні стати доступними для інших постачальників задля чесної конкуренції. Голова оператора ГТС України Сергій Макогон рішення німецького суду привітав і наголосив, «Північний потік-2» не звільнений від правил ЄС, і зазначив, що Україна запропонує свої послуги з управління російською трубою. В Афганістані залишається ще приблизно 90 українців. МЗС працює над шляхами евакуації. Там зазначили, що пріоритетом є саме українські громадяни та їхні рідні. Але не виключають і евакуацію іноземців, якщо для цього будуть можливості. А дедлайн може настати вже за тиждень, 31 серпня. Президент Джо Байден підтвердив, що Сполучені Штати витримають цей термін для остаточного виходу з Афганістану. Тож європейські країни вже готуються до згортання евакуаційних операцій. Коли припиняться рятівні польоти з Кабула і що станеться з людьми, яких не встигнуть вивезти, Тетяна Логунова розкаже. Минають дні, а кадри з Афганістану ніби застигли в часі. Тисячі людей вдень і вночі чекають біля аеропорту Кабула, не втрачаючи надії потрапити на літак, який врятує їх від помсти талібів. Часу на евакуацію залишається дедалі менше. Дедлайн – 31 серпня, коли Сполучені Штати планують повністю завершити виведення своїх військових з Афганістану. Тоді охороняти аеропорти, забезпечувати його роботу буде просто нікому. Європейські країни обіцяють вивозити людей, допоки це буде можливо, але водночас готуються до згортання евакуаційних польотів. У Німеччині, наприклад, планують припинити їх цієї п'ятниці чи суботи. Наразі в Афганістані залишаються ще 300 німців та кілька тисяч афганців, які співпрацювали з німецькими військовими та організаціями. Офіційно дати припинення евакуації з Афганістану уряд поки що не підтвердив. Проте сьогодні до Кабула спорядили відразу 5 військових літаків, що опосередковано вказує на поспіх. А канцлерка Ангела Меркель пообіцяла, Німеччина не залишить афганців у біді і після 31 серпня. Завершення евакуаційних операцій найближчими днями не означає припинення зусиль щодо захисту афганських помічників. Ми допомагатимемо людям, які опинились у скрутному становищі після захоплення влади Талібаном. До припинення рятівних польотів готуються і французи. Дипломати натякають, це може статися вже завтра. На жаль, це дуже ймовірно. Сполучені Штати підтвердили, що 31 серпня залишать Афганістан. Вони контролюють ситуацію в аеропорту, тому з міркувань безпеки ми не можемо залишатися там довше. Ми готуємося завершити операцію цього тижня. А от британці планують літати до Кабула до останньої хвилини, тобто до 31 серпня. Ми використовуватимемо кожен день і годину, які залишилися, щоб забрати звідти наших громадян, афганців, які на нас працювали, а також науковців, журналістів та людей, які захищали права жінок. Що станеться з тими, кого не встигнуть вивезти, велике питання. Представники Талібану вже заявили, після 31 серпня вони не дозволять жодних евакуаційних рейсів. І закликали західні країни евакуювати лише власних громадян, а не афганських фахівців, які потрібні для розбудови країни. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, телеканал Інтер. 727 випадків ковіду в Україні за минулу добу. Найбільше нових інфікувань у Києві, на Одещині, Запоріжжі і Тернопільщині. Ушпитали майже 700 хворих, 20 померли від ускладнень. Напередодні проти коронавірусу імунізували понад 20 тисяч людей. Загалом від початку вакцинальної кампанії щепили 8,5 мільйонів українців. З них 3 мільйони 200 тисяч громадян отримали дві дози.
У світі понад 650 тисяч нових випадків ковіду виявили за минулу добу. Найбільше у США. Деякі штати фіксують поширення інфекції серед дітей. Школярів переводять на змішану або дистанційну форму навчання. У Великій Британії напередодні померли 174 людини. Це найвищий показник смертності за останні 5 місяців. А в Ізраїлі намагаються стримати штам Дельта. Третю дозу вакцини дозволили вводити усім, кому виповнилося 30 років. Відповідь, якої Байден не отримав. Американська розвідка представила президентові США довгоочікувану доповідь. Мали визначити причини виникнення коронавірусу. Що з'ясували і чому ясності досі немає? Все розкаже Дмитро Онопченко. Сьогодні був дедлайн. 3 місяці тому, у травні, президент Байден дав розвідці 90 днів, щоб скласти для нього звіт. Об'єднати всі дані і від науковців, і від конфіденційних джерел, і нарешті сказати і йому, і світові, як почалося поширення коронавірусу. Після контакту людини з інфікованою твариною, чи все ж таки був витік з китайської лабораторії? Розвідка терміни витримала. В останній день доповідь таки надіслали сюди, у Білий Дім. Проте, як з'ясувала преса, остаточної відповіді навіть глава держави так і не отримав. Різні розвідувальні відомства надали різні дані. Спільної думки знайти не змогли. У свої виправдання кажуть, не найкращим чином оснащені. Для розв'язання цього питання, мовляв, виникнення причин пандемії все ж таки мають встановлювати вчені, а не спецслужби. Що змогли, зробили. Перевірили дані своїх інформаторів і агентів в Китаї. Так, є підозри, що китайці працювали над вивченням і модифікацією коронавірусу в Уханській лабораторії, що звідти і стався витік, але натяків і дивних фактів чимало. Прямих доказів за цей час так і не знайшли. Без них і Білий Дім діяти не може. Речниця адміністрації Джен Псакі на брифінгу для преси пообіцяла, що документ тепер розсекретять і опублікують, щоб кожен сам міг переконатися, що знає розвідка і які є факти. Питання лише, як скоротити відкритий варіант доповіді, щоб джерела розвідки не скомпрометувати. А президентові, схоже, доведеться вкотре надати спецслужбам ще додаткові 90 днів, щоб вони таки знайшли нові факти, нові докази. Адже коронавірус, який нас з вами вже котрий рік тероризує, тема настільки резонансна, що люди вимагають і надалі вимагатимуть відповідей. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Смертельна ДТП на Полтавщині. Двоє загиблих, ще двоє травмовані. Аварія сталася поблизу села Розсошинці. Водій легковика не впорався з керуванням та наїхав на відбійник. Двоє пасажирів загинули на місці. Водія та неповнолітню дитину доправили до лікарні. Обставини ДТП наразі встановлюють. Цей шлях за часів Незалежної України жодного разу не ремонтували. Наші кореспонденти знайшли найгіршу дорогу на Рівненщині. Її сміливо можна назвати вбивчою для машин. Напрямком у 30 кілометрів, який сполучає десяток сіл з Володимирцем, вже відмовляються їздити перевізники. Відповідальних шукали наші кореспонденти. Яма на ямі, які просто не оминути. Така дорога із Володимирця до села Великі Толковичі. Мене нерви здають їздити кожен день. Я два дні більше не можу витримати, потім віддихаю. Включив одну передачу, їдеш 20 кілометрів всю дорогу. Автобус з сполученням Варажби шлях єдиний, що віднедавна доїжджає до цього села. Водій Іван розповідає, громадський транспорт такого бездоріжжя не витримує. Селяни ж бояться, що возити їх скоро взагалі не буде кому. Погрожують, що цю варажську маршрутку закриють. Ще говорять про те, що, ну, хто його знає, поламається він, уже немає рейсів. Ну, таке. Отак живемо. Звичайно, що мука, що ж це таке? Про те, що тут колись був асфальт, уже майже нічого не нагадує. Всюди лише величезні ями та глибокі вирви. Буває пожар в селі, да? І пожарної, щоб доїхала, треба годину-півтора чекати. Вже приїжджає на згарище. Не встигають, да. Так само швидка по цій дорозі їде 2 години. Колеса пробивають, і піддони, і пороги на машині гнуть. Для водіїв, що не поїздка, то ремонт. Гірше не може бути дороги. Я ще гірших дорог не бачив. Мусиш тормозити, і якби ще понижена була передача, то ще на понижену включати. Так мучимося. Проїдеш 100 кілометрів, треба щось по ходовій ремонтувати. Гіршої дороги на Рівненщині не бачила й наша знімальна група. Місцеві кажуть, без запасного колеса в дорогу не рушають. Нам співчувають і з ремонтом допомогли. Ця дорога не для таких машин.
У таких глибоких вибоїнах усі великі Толковичі та ще зо 20 кілометрів шляху за селом. Ця дорога з'єднує з десяток сіл із центром громади. Коли востаннє її ремонтували, селяни й пригадати не можуть. Чи 80-х, чи в яких роках будували цю дорогу, то тоді вона була нормальна в стані. Більше ніхто нічого. Більше. Після цього не було тут ніякого ямкового ремонту, нічого тут не робилося. Уже не один рік чиновники обіцяють селянам шлях підлатати. Та від обіцянок, жартують люди, ями тільки глибшають. І кажу, господи, коли вже я тому дорогу хоч засиплють щебенкою, що хоч одну яму якусь минути можна було. А то ніяк. Селищний голова пояснює, дорога на балансі області, там обіцяють взятися за ремонт уже цьогоріч. Щоправда, залатати мають лише 6 кілометрів. Є підрядчик, який зайде з 1 вересня. В громади таких коштів в нас немає. Ми можемо максимум, що ми зробити, це зробити як мінімум документацію. Будемо просити знову ж таки область, просити депутатів Верховної Ради, щоб віднайти кошти для того, щоб їх поремонтувати ці дороги. Коли дійдуть руки до капітального ремонту всієї дороги, місцеві посадовці не можуть навіть спрогнозувати. Цей шлях, кажуть, латанням ям не врятуєш. Водночас поїздку із Володимирця до Великих Толковичів самі місцеві називають тим ще екстримом. Кажуть, раз ремонту їм не бачити, запрошують любителів гострих відчуттів випробувати їхнє бездоріжжя. На ралі, хто бажає, заїжджайте. Галина Якушко, Сніжана Сидрук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. І далі про відпочинок по-українськи. Туристам вимикають світло та воду. Наша кореспондентка Христина Гашенко вирішила з'ясувати, як уникнути несумлінних власників готелів та туристичних шахраїв у Карпатах. Деталі в її матеріалі. Гірське селище Славське. Щороку сюди на відпочинок приїжджає більше 40 тисяч туристів із різних куточків країни. Прогулянки горами, катання на конях чи на позашляховиках. Найбільше цікавить відпочивальників у Славському, а ще купання в чанах та басейнах. Відпочивати у Карпатах разом із сім'єю та друзями вирішив і Роман. Чоловік через інтернет замовив колибу, приїхавши у Славське, оплатив проживання власникам. Утім, привітність господарів туристів приголомшила. Частина дітей вже спала, частина бавилась на літньому майданчику їхньому. І прийшли господарі і вимкнули нам світло. Коли ми запитали, чому так відбулося, нам сказали, ми порушуємо спокій. Хоча, ну, ми не співали, ми не кричали, бо, знову ж таки, не хотіли розбудити наших дітей. Говорять, що ми маємо право сидіти, оскільки я не хочу світа. Утім, господарі економили і наступного дня, коли туристи мили посуд на кухні. Навіщо нам світло вимикають, коли ми посуду маємо? Треба бусі спитати. Так спитайте. Але ви вважаєте це нормально? Ні. Із непрописаними умовами ці ж господарі і далі здають в оренду будинок відпочивальникам. Зараз ми знаходимося у Славське, біля будівлі, де і трапився інцидент. Сам ж будинок розташований у центрі селища поруч із залізничним вокзалом, а це добра пропозиція для туристів. Втім, чому тут по-особливому ставляться до своїх клієнтів, спробуємо з'ясувати у господарів. Брама будинку зачинена на ключ, із господарів ніхто не виходить. Телефоном власник пояснив, світло вимикали, бо економили. Там ще було в іншому коридорі світло і хватало того світла, щоб було. Світло та вода – необхідні комунікації для клієнтів у відпочинкових комплексах, тож вимикати їх протизаконно, пояснюють юристи. Найкраще викликати поліцію, фіксувати факт порушення, встановлювати особу, яка фактично надавала послуги без документів, і відповідно пізніше вже звертатися в контролюючі органи. Це не єдиний випадок, який найчастіше трапляється із туристами. Шахраї здають в оренду вигадані будинки. Брали оренду, якийсь там мінімальний завдаток за цей будинок, а потім, коли гості скидали цей завдаток, орендарі просто зникали. Усього у Славському понад пів тисячі будинків, які здають в оренду людям. Щоб потрапити до відповідальних господарів, треба орієнтуватися на ціну, яка повинна бути не занадто низькою. А ще самі ж відпочивальники радять читати відгуки. Там реальні люди пишуть їх, відповідно, вони не є накрученими, і тоді можна зразу звернути увагу на всі мінуси. Або ж. Ну, якщо ти молода сім'я, там ніхто не вагітний, хто каже, ніхто не хворий, ніхто не боїться ризикувати, подорожувати, то можна ризикнути. І з палатками вже поїхати. Так, на всяк випадок якусь палатку тоді мати. Утім, здебільшого у Славське таки їдуть, не підозрюючи про несумлінних господарів. Спонтанно збирались, тому мислять думати о чому-то там.
плохом. Думали только о хорошем. Літній сезон у Карпатах триватиме щонайменше до середини вересня. А в жовтні розпочнеться раннє бронювання відпочинкових будинків на різдвяні свята. Тож місцеві гіди радять добре перевіряти орендодавців. Христина Шенко, новини, телеканал Інтер, Львівська область. У Франції туристам пропонують заночувати у бункері. Підприємець вирішив викупити споруду часів Другої світової війни та переобладнати на готель. Що з того вийшло, розкаже Володимир Кулаков. Bonjour, bienvenue au bunker L-469. Це француз Серж Кулу. Йому 52 роки. Він власник нетипового бізнесу. Кулу викупив бункер, який ще 1940 року під час Другої світової війни звели німецькі війська на півночі Франції. Тепер тут готель, де кожен охочий може заночувати, поїсти та навіть скуштувати алкогольних напоїв. Для цього француз облаштував у бункері бар. Бункер площею 400 квадратних метрів. Чоловік переобладнав не повністю. Каже, хотів зберегти його автентичність і речі, які залишилися в ньому ще від німців. Аби переробити бункер на готель, знадобилося 1,5 року. Приємно, що тепер тут можна провести ніч і смачно повечеряти. Так, ми змінили бункер, але залишили його головні риси. Ми хотіли дати цій споруді нове життя, бо завжди жити минулим не можна. І попри це зберегли історичні атрибути. Однак, наголошую, це не музей. За часів війни бункер, розташований на березі Британії, використовували як радіолокаційну станцію для відстежування літаків. Тепер тут регулярно зупиняються туристи. Однак не всі подорожувальники ставляться до реконструкції бункерів позитивно. Це частина нашої історії, і мені сумно, що все це знищують. Вважаю, що спогади потрібно берегти, бо це події, які пережили наші родичі. Люди викуповують землі та споруди. Мені завжди цікаво поспостерігати, як усе змінюється і що саме вигадують нові власники. Водночас археологи зазначають, нічого поганого в реконструкції бункерів немає, бо згодом вони все одно почнуть руйнуватися. Тут побудували десятки таких бункерів. Ми опікуємося їхнім станом, однак уберегти їх нам не вдасться. Річ у тім, що морська сіль поступово руйнує ці споруди, тому через деякий час вони зникнуть назавжди. А поки що бункер-готель Сержа Кулу може відвідати кожен охочий. До слова, доба в такому номері коштує приблизно 60 євро з людини. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. Штат Нью-Йорк уперше очолила жінка. Присягу губернатора склала представниця демократичної партії Кеті Гочул. Раніше вона 6 років обіймала посаду віце-губернатора. Її попередник Ендрю Куомо пішов у відставку після секс-скандалу. Слідство встановило, перебуваючи на керівних посадах, він домагався 11 жінок. Більшість були його підлеглими. В індійській столиці Нью-Делі встановили вежу для очищення повітря. Споруда заввишки 25 метрів, обладнана 40 спеціальними вентиляторами та 5000 фільтрів. Вони повинні всмоктувати забруднене повітря, фільтрувати і потім видавати очищене. Фахівці зазначають, місто необхідно щонайменше 200 таких споруд. Вважають, що в Нью-Делі один із найвищих показників забруднення повітря у світі. Пішов із життя барабанщик легендарного британського рок-гурту «Rolling Stones». Чарлі Вотсу було 80 років. Відомо, що він помер в одній із лікарень Лондона в оточенні рідних. Причину смерті представники музиканта не називають. Та нещодавно через проблеми зі здоров'ям він уперше за 60 років пропустив турне «Стоунів». Музикант доєднався до гурту 1963-го. Протягом своєї кар'єри неодноразово потрапляв у десятку найкращих барабанщиків планети за версією музичних видань. Так сумно чути звістку про Чарлі Вотса. Він був чудовим хлопцем. Я знав, що бореться з хворобою, та не здогадувався, що все настільки серйозно. Мої співчуття його рідним і Стоунам. Їм зараз особливо тяжко, адже Чарлі був їхньою опорою і просто фантастичним барабанщиком. Я був на концертах Стоунів 10 чи 12 разів. Чарлі неперевершений. Він не хизувався своїм талантом, любив джаз. Саме завдяки йому музика гурту набувала ритму і під неї завжди кортіло танцювати.
Одна золота, 5 срібних і 2 бронзові медалі. Україна здобула перші нагороди на Паралімпіаді 2020 в Токіо. Плавчиня Єлизавета Мережко виборола золото, перемігши в запливі на 50 метрів вільним стилем. Срібло здобули плавці Антон Коль, Олексій Вірченко та Максим Крипак, а також Артем Манько і Олена Федота. Вони змагалися у фехтуванні на візках. Бронзу здобули плавчиня Анна Гонтар і фехтувальниця Євгенія Бреус. Ігри в Японії стали 7-ми для національної паралімпійської збірної України. Її, до слова, представляють 143 атлети, які змагатимуться в 15 видах спорту. Тож вітаємо наших переможців і так тримати. Наступну порцію новин чекайте рівно о 20-й. Я вам дякую за увагу і прощаюся до завтра.